Всім привіт ще раз. Поговоримо про Elasticsearch, загалом як про продукт і основні можливості, основний функціонал з точки зору девелопера. Отже, що таке Elasticsearch? Elasticsearch – це пошуковий механізм, написаний на Java, працює по протоколу HTTP, приймає всі респонси, віддає реквести в форматі JSON. Отже, інсталяція проходить дуже просто. Є можливість скачати або там деп-пакет для Ubuntu чи Debian через depackage-i поставити, або підключити репозиторію, і, що є більш правильно, і ставити з репозиторію. Тобто ніяких там проблем як таких немає в установці. Альтернативи. Порівнювати не будемо, але треба сказати, що альтернативні такі пошукові системи — це ESR, Sphinx, можна додати, Elasticsearch. Не буває якихось там проблем з ними на продакшені, тобто нормально обробляє реквести, немає якихось проблем з пам'яттю, чи не знаю, чи там не вилітає, тобто працює досить нормально, стабільно. Для чого нам потрібний Elasticsearch? Тобто, перше, це звичайно для пошуку. Тобто, щоб зробити наш пошук скорішим, покращити перформанс, це перше, для чого потрібно. Для того, щоб бути такий маленький тест, побачити, в чому все-таки ще різниця. Я саме простенькі такі методи написав, де я порівняв. Тобто на Ruby, там звичайно якусь вибірку SQL і через Elastic. Тобто і бенчмарком зробив порівняння. В першому випадку звичайний модуль бенчмарк, якщо в другому випадку це бенчмарк APS, він там дає дещо цікавіший результат, але в основному для порівняння, виводить зразу порівняння. Так, подивимося на результати. Отже, в першому випадку це ми побачили просто швидкість виконання реквесту. Як бачимо, Elastic явно скоріше виконав обробку. В другому випадку ми бачимо порівняння внизу. Тобто, тут також досить швидко спрацював, всього-навсього майже 4,5 рази повільніше. Але треба сказати, що чим більше будуть складні реквести, тим більше буде відрив Еластика від SQL, тим ми будемо бачити кращий перформанс. Отже, йдемо далі. Також друге, що треба сказати, це дуже в загальному. Коли ми використовуємо Elastic Search, то ми фактично отримуємо два, да, так би мовити, рівня логічні, де ми можемо розділити, наприклад, складні якісь наші SQL-запити, наприклад. Ми можемо це також межити, можемо створювати там модулі, і це все теж можна гарно оформити, але Elastic дозволяє на етапі індексування, тобто написати якусь свою логіку і тим самим відділити важливі дані нам для пошуку, що в свою чергу прискорить роботу самого Elastic'а, і дасть більш зрозуміліше, більш легше буде працювати з тими даними. Це якщо вже мова буде йти про великі якісь таблиці, про великі дані, складну логіку, особливо коли її потрібно дуже часто вдосконалювати, щось покращувати, переписувати. Це так дуже в загальному, більше можна почитати в розділі Elastic про моделювання даних. І ще також хотів сказати, що Elastic має досить хорошу документацію на сайті, що теж є важливо досить. Декілька слів хотів сказати про інші продукти від Elastic.
такі як Logstash і Kibana. Тобто Logstash це процесор логів. Тобто він обробляє логи. Ну, також може бути використаний не тільки для обробки Elastic Search логів, може бути і обробки веб-сервера також і для інших якихось потреб, але це є продукт від Elastic. Ось внизу на картинці ми бачимо використання, схему використання Logstash. І Kibana це є веб-інтерфейс, який буде реал-тайм графіки будувати на основі логів, які аналізує Logstash. Так само Logstash, треба сказати, може аналізувати логи не тільки з одного сервера, тобто Elasticsearch легко може масштабуватися, і Logstash може обробляти логи з різних серверів, збирати і відповідно давати якісь результати. Це було з точки зору DevOps, тобто які є у нас можливості. А зараз, якщо подивитися з точки зору девелопера, то нам фактично для інструментарію потрібний плагін Sense. Він є дуже такий допоміжний, helpful, легко встановлюється, має все необхідне, має, скажімо так, нічого лишнього. Історія, хороша структура, підказки. І на скрині ви можете бачити реальну роботу з цим плагіном. Отже, тепер перейдемо до інтеграції з рельсами. Для інтеграції з Ruby on Rails ми можемо використовувати, ну, насправді є ще й інші врапери, які дозволяють інтегрувати, але такі основні, які виділяються, це є офіційний врапер від Elasticsearch, Elasticsearch Model і Elasticsearch Rails. І є такі Chewy GM, тобто він має деякі, можливо, трошки розширені можливості, але він також базується на офіційному врапері. Просто він забезпечує дещо більшу кількість рейтасків, що полегшує роботу. Так само є така в них цікава доробка. Він може хендлити якісь ерори. Тобто на процесі написання коду, ну, в деяких випадках можна написати, ну, якийсь там не зовсім правильний запит до Ластика, і не сам Ластик може це вибити з себе, а офіційний цей врапер. Тобто бувають такі, дуже рідко, але бувають такі проблеми, він призводить до, ну, відмови, і потрібно перезагружати аплікацію. Тобто, а Гінчуві він дозволяє ці помилки обробляти і тим самим локалізує цю проблему. Ну, це таке, що в загальному можна сказати про ці врапери. Отже, після того, коли ми підключили, тобто ці врапери, нам потрібно зробити Elasticsearch Index. Тобто індекс Elasticsearch це свого роду як база даних, по якій буде здійснюватися пошук. Отже, для цього, щоб почати роботу, нам потрібно в нашій моделі. Тобто будемо розглядати простий приклад, що нам потрібно тільки індексувати одну модель, наприклад, компанії. І в цьому випадку маємо заінкодити Elasticsearch Model і Elasticsearch Callback і створити метод index.json, де ми прописуємо поля, які ми будемо індексувати. Тобто це дуже простий індекс. Ось ми можемо бачити, коли ми переглянемо мапінг, ми можемо бачити
результат виводу справи на скріншоті. Отже, в цьому прикладі я хотів показати дещо більш складніший індекс. Тобто, як ми бачимо, як ми можемо індексувати асоціації. Тобто, уявимо, що, наприклад, наша модель, тобто там компанії чи реклами, ну, неважливо скільки, має, наприклад, асоціацію імейдж картинки, і нам потрібно проіндексувати також. Тоді ми використовуємо, ось ми оголошуємо методи для Elasticsearch, і пишемо після чого код, кому, який буде дивитися, і тут же ми маємо імплементувати якусь свою логіку для витягнення, наприклад, оригінальних силок чи фул. І навіть більш складнішу можна логіку, наприклад, там, де внизу ми можемо бачити кейворди, тобто тут ми плюсуємо кейворди, там, після чого робимо ще якісь інші там обробки, аналізуємо, наприклад, скільки їх там є, і повертаємо, наприклад, певну якусь кількість. І тобто ми фактично в індексі будемо отримувати тільки ті необхідні дані, з якими ми будемо працювати, що в свою чергу полегшить нам майбутньому роботу, така стратегія. Отже, можемо йти далі. Так, мапінг. По замовчуванню, власне, серчу, якщо ми оголошуємо індекс, мапінг прописується. Але ми можемо також прописувати свій мапінг. Мапінг – це свого роду як схема. Я тут показав просто звичайний приклад, простий, де ми вказуємо, які поля, яким аналайзером ми можемо модернізувати. Тобто Elasticsearch провадить певну кількість аналізаторів своїх, і також ми можемо писати свої кастомні аналізатори, вказувати дуже багато параметрів, там фільтри всякі. Більше ми можемо посилити знизу, дізнатися більше про Elasticsearch аналізатори. Ще немаловажливо те, що коли, наприклад, ми підключаємо якусь іншу модель, тобто, наприклад, ми хочемо створити індекс для якоїсь нової моделі, наприклад, там реклами, наприклад, у нас з'явилась модель, і в нас вже є в базі рекорди, і після чого, щоб забезпечити такий швидкий реіндекс, ми можемо використати команду RakeTask, який проводить Elasticsearch Rails для швидкої переіндексу, тобто вказуємо модель, і виконуючи цю команду, ми отримуємо, що швидко перепишемо індекс для певної моделі. Це потрібно, якщо ми підключаємо для існуючих даних, проваджуємо пошук. А якщо ми, наприклад, будемо додавати до існуючої моделі вже якісь рекорди, то тоді будуть спрацьовувати ось ці callback'і, і вони будуть автоматично додавати той чи інший рекорд, чи видаляти, тобто будуть проводити над ним якісь дії маніпуляції. Так, після чого, коли ми підключили Elastic і створили індекс, тобто якусь базу, можемо перейти до простих пошуків. Тобто для простого якогось виводу результатів ми можемо скористатися функцією MatchAll. Ця функція просто виведить результати, всі результати з моделі, в якій здійснюється пошук. І, наприклад, QueryString ми можемо використати для аналізування якихось полів. Тобто в даному випадку я аналізую два поля.
Юрео і Неєм, якщо в них присутній буде такий текст, тоді ми отримаємо результат. Так, далі перейдемо до фільтрів. Фільтри — це така досить обширна тема у ASCII. Але якщо розглянути такий загальний приклад, як вони працюють, тобто після якогось отримання результату, ми можемо результати фільтрувати. Наприклад, у даному випадку я фільтрую результати, якщо в полі поле side domain дорівнює одиниці, тобто параметру. В реальності ми туди передаємо параметр, а в даному випадку я просто прописав, щоб отримати певний результат відфільтрований. І також от ми можемо бачити на цьому прикладі простий фільтр. Тут є приклад дещо складнішого фільтра, взяти нижче з документації по ASCII. В цьому фільтрі, що я хотів показати, тобто ми можемо оголошувати тип фільтра. Бачимо, bool — це тип фільтра, і який нам буде забезпечувати такі можливості фільтрування полів, тобто must, ну, випливає з цієї назви, має бути присутній. Тобто ми також тут передаємо, наприклад, діапазон, тобто дата має бути присутня в цьому діапазоні. Шут нам забезпечує свого роду або-або, тобто вказуємо два поля, і які ми будемо фільтрувати, по яких будемо фільтрувати, і якщо результат буде true в одному із них, ми повернемо цей результат. І must-not — це своєї назви впливає, тобто має бути not delete, тобто якщо це поле не дорівнює false, тобто deleted. Так. Отже, ще треба сказати, наприклад, якщо в нас потрібно дещо ускладнити фільтри, то саме Elasticsearch Filter Bool, тобто проводять досить багато методів, і для багатьох випадків цього достатньо. Але бувають такі випадки, що цієї логіки, цих можливостей стає недостатньо, тоді ми можемо скористатися скриптом. То взагалі в загальному скрипт можна використовувати будь-де, де недостатній якийсь набір команд чи логіки для ASCII, для пошуку, для фільтрів, сортування чи чогось іншого. І в даному випадку, от, наприклад, нам потрібно отримати результати з масиву, тобто масив — це масив асоціацій, едів, тобто реклама для компанії. І якщо цей масив буде містити параметр, який буде відповідати сайдомену, тобто якщо буде міститися в цьому масиві, тоді нам потрібно вивести ці результати. І ось, наприклад, в цьому скріншоті написав простий такий фільтр на скрипті, ми можемо побачити, як воно працює і які дає результати. Взагалі, що це за скрипт, треба декілька слів сказати. Це скрипт, написаний на мові Groovy. Це така скриптова мова, яка в ASCII йде по дефолту. Вона, в принципі, не знаю, не є така складна, і так якісь прості, там, прості якісь такі речі, якісь використовувати їхні встроєні функції, там можна по документації переглянувши, там скільки годин щось можна почати реалізовувати, такі якісь прості скрипти. І от в даному випадку ми переглядаємо весь цей масив едів, і якщо там присутній результат, наш параметр едішка, тоді ми будемо вводити ті результати. Так. Отже, про скриптінг. Отже, Groovy — це є по дефолту скриптінг в Elasticsearch. Також можемо використовувати інші,
Навіть бачимо JavaScript, навіть і Python можна використовувати для цього, тільки там потрібно поставити плагіни. Але чому Groovy? Groovy, перш за все, це він скоріше обробляє і працює за JavaScript. Там є порівняння на сайті, то можна почитати більше про це, якщо є необхідність розширити свої знання. Так, перейдемо далі. Один такий важливий момент для по замовчуванню в конфігураціях Elasticsearch скриптинг відключний. І для цього нам потрібно в конфіг файлі прописати одну строчку, скажімо так, коду, де ми включимо цей скрипт. Насправді там можна більше писати конфігурації, але для забезпечення просто написання скрипта, просто якихось простого скриптингу нам достатньо цієї однієї строчки. В нових версіях Elastic і все буде вже працювати. Отже, сортінг. Сортінг це також такий підтопік, досить об'ємний, де можна дуже також багато всього реалізовувати, багато є можливостей. Наприклад, давайте от такий приклад, можна розглянути сортування. Те, що трошки складніше, наприклад, якщо ми отримуємо якусь певну кількість рекордів, нам потрібно поставити, наприклад, ті самі, наприклад, рекламки, які ми отримуємо, тобто потрібно забезпечити якісь топ-5 результатів, 5 чи 10, може, ну, тобто це не має значення. І ці топ-5 мають рандомно показуватися вверху сторінки, а всі решту, наприклад, мають бути відсортовані по тому чи іншому полі, наприклад, там по полю ID. Отже, ну, для такого сортування нам потрібно вже підключити скрипт, щоб вказати якусь свою логіку. І ось на цьому скріншоті ми можемо бачити, як ми це реалізували. Тобто, для початку ми аналізуємо, ми достатньо було просто додати для цієї таблиці просто поле топ, де ми вказуємо, які рекорди в топ, тобто топ одиничка, якщо 0, то ці рекламки не в топ, і ми це поле аналізуємо. Відповідно, потім доплюсовуємо меч рандом якусь функцію, і після чого сортуємо ці результати. Відповідно, вони у нас будуть щоразу будуть рандомні, тому що ми використовуємо функцію match random. А всі решту рекорди будуть з меншим пріоритетом посортовані. Тобто вони будуть мати це поле 0 і будуть відповідно сортуватися за другим правилом по порядку зростання. Це все працює. Така логіка і все досить нормально, швидко обробляється такі запити. Так, також Elasticsearch Model Wrapper забезпечує пагінацію, тобто ми легко можемо інтегрувати, наприклад, з Caminary чи Wheel-Paginate. Цього достатньо просто вказати дві строчки ці коду, які ми бачимо вверху, включити хуки і вказати, що ми будемо використовувати для пагінації камінарі. І після чого на результаті ми маємо тобто вказати якусь стандартну для камінарі кількість сторінок і кількість результатів на сторінці. І будемо вже мати готові результати. В'юшців можемо подати, просто достатньо Paginate і Response, далі можемо там якось вже на UI візуалізувати, як це собі захочемо, але там для початку, тобто ми вже отримуємо пагінацію цих всіх сторінок. Так, є така штука, що також в Elasticsearch Highlight, теж дуже цікаво, легко її зробити. Тобто після результату ми
оголошуємо хайлайти, вказуємо тег, який будемо використовувати, і клас, поля, які ми хочемо додати цей клас, тобто підсвічувати, там чи якісь інші ними робити маніпуляції. І будемо отримувати, от, наприклад, такі результати. Бачимо результат Аляска у нас там, підсвітка, якісь бекграунди і такі штуки. Ну, ще коротко потрібно сказати про такі штуки, як suggest і aggregation. Це теж досить такі обширні підтеми. Suggester це підказки. Тобто, власні свеча, вони, як вони реалізовуються. Тобто ми створюємо фактично це як окремий пошук по результатах. Ну, він, треба сказати, цей пошук має працювати дуже швидко, тому він дещо інакше реалізовується. Він відокремлений від звичайного пошука. Також в ньому інші типи фільтрів, по-іншому це відбувається. Тобто там є, по цьому є документація дуже хороша. Можна більше в ньому розбиратися, як створювати фільтри, і як плюсувати ті чи інші поля, і далі якісь писати свої аналайзери для цього. Так, і агрегація. Агрегація також немало важлива така частина. Агрегація, ну, якщо коротко сказати, це є групування результатів по тому чи іншому полю. Наприклад, ми отримуємо якийсь певний результат, після чого нам потрібно, наприклад, їх погрупувати по категоріях чи по якихось інших полях. І для цього ми можемо використати агрегації і забезпечити, наприклад, такі легко результати, бачимо справа на скріні, тобто на категоріях отримали якийсь результат, чи по інших там полях, там кейвордах, на випадку. І також там і проводяться різні методи, кількість результатів і ще інші. Тобто це дуже зручно і, в принципі, це досить важливий також пункт Elasticsearch. Так, основні можливості Elasticsearch. Наразі це все. Всім дякую. І питання, якщо є, задавайте, відповідати. Слід дуже обширна і прикольна презентажка. Дякую. Тепер навіть питання нема ні одного. Ну так, це насправді досить обширна тема. Тут, якщо так вникати, то кожна ця підтема, можна робити таку маленьку презентацію по кожній підтемі. Дуже великі можливості. Але в загальному це так. Окей, тоді. Майже, ну так. Добре, ти згадав Sphinx і Solr, так? Угу. Ось, а ти дивився, в принципі, наскільки вони є альтернативними? Бо є свої певні нюанси з приводу скейлінгу, скажімо так, з приводу використання на різних інстансах. Ну, я скажу так, я не маю досвіду з Фінсом чи Solr. Мінімальний є досвід, він у нас спочатку був на проєкті, але я вирішив відмовитися від нього, підтримую тільки Elasticsearch. Я не знаю, я порівнювати не буду, тому що немає настільки досвіду, але, ну, наскільки я знаю, то в Elasticsearch все є те, що в інших цих пошукових системах. Хороша документація і великі ком'юніті, легко дізнаватися відповіді на питання, гуглити. А чому ви в себе вирішили використовувати Elasticsearch і відмовитися від попереднього Search Engine? Ну і також стабільність. Ну, з Elasticsearch не буває, ну, практично не буває ніяких проблем. Тобто його запустили, він там немає, що він десь там пам'ять пропадає лишня, чи якісь реквести не виробляє, чи просто вилітає. Тобто, ну, взагалі працює практично ідеально. Типу, дуже, дуже чітко все працює. А з Solr, ну, були якісь певні проблеми, тобто
там щось відлітав, там і пам'ять якось. Ну, типу, не то, щоб також досить хороший, дуже швидкий також. Там навіть, я не знаю, навіть треба якісь дуже глибокі порівняння проводити, щоб порівняти перформанс. Також дуже швидкий, але все-таки ще ластик якось вирішив кращий. А от з точки зору реіндексації, як працює ластик? Ну от Elasticsearch Model забезпечує такі рейд-таски, за допомогою яких ми можемо реіндексувати. Як також, якщо ми поки будемо використовувати GameChewy, там ще більше буде обширний набір тасків, там, де ми можемо якісь параметри вже там передавати, і дуже легко це робити. Ну і також Elasticsearch Rails wrapper забезпечує callback'і, тобто при створенні якогось нового рекорда у нас викликається callback. Це все зашито в їхній логіці, і автоматично цей індекс додається, чи видаляється, чи апдейт якийсь відбувається. Ну і з цим також практично ніяких проблем не буває. Тобто працює дуже добре все, стабільно. А ви ці колбеки робили прямо в ActiveRecord, чи ви робили якісь окремі? Ну, для цих, для стандартних колбеків, там, create, update, достатньо просто підключити, оголосити. Ось так, ми зробили include Elasticsearch model і include Elasticsearch callback. Тобто ми це підключили в даному випадку в моделі якісь конкретні. Ну, це можна зробити якийсь там модуль, винести це все в модуль, там касвіше, в принципі, у нас є. І після цього ми включаємо цей модуль і будемо отримувати собі вже, щоб це не писати в кожній моделі, ці підключення цих callback'ів. І все, ці callback'і нам забезпечують стандартний набір якихось там якоїсь індексації, додавання і апдейтів. То, що у вас попередньо був Sphinx, то вам багато часу зайняло переписати? Ні, Sphinx не був, був Solr. Solr. Та ні, ну, ми паралельно підтримали і Solr, і Elasticsearch. Тобто це також, ну, в зв'язку з тим, що підтримувати дві пускові системи було трошки, ну, по часу затратно, то і все-таки ще Elastic легше підтримувати, скоріше знаходиться якісь питання, типу більше ком'юніті, краща документація. І це також один був з тих поінтів, чому краще Elastic використовувати. Тобто тут питання було документація там? Ну, документація також, ну там документацію всі хвалять, насправді вона, так, да, хороша, але якщо вже так, ну, дійсно дуже сильно вникати в неї, то звичайно, що потрібно далі вже копати, якісь говорити питання, бо не все є в документації, але можна легко знаходити відповідь на питання, тому що Elasticsearch дуже багато, ну, великі ком'юніті, зараз багато де використовується і легко знаходяться відповіді на якісь чи інші питання. Це також плюс. Ну і інші, так. А що конкретно ви використовуєте? Ну, взагалі, що конкретно ви індексуєте в себе на проєкті? Ну, у нас дві великі моделі індексуються. Ну, там, наприклад, одна модель у нас не більше десь 50 тисяч рекордів, друга десь, ну, так само приблизно. Тобто у нас аж таких немає складних якихось там пошуків, але, ну, тим не менше, там 50 тисяч рекордів, ну, все працює дуже швидко, там просто літає, як Google. Там, не знаю, там масштабування Elasticsearch, це, мабуть, не знаю, там треба тисячі якісь реквестів одночасно, щоб були якісь складні, комплексні, тоді вже там потрібно його масштабувати. А так він з великими кількістями може працювати дуже, дуже швидко. Але у вас немає ще такої потреби, наприклад, там, я не знаю, 10, 20, 30, 40, 50 мільйонів запитів наближчі. Ні, таких немає також. Я точно можу сказати, що з сотнями мільйонів реляційна база загинається з пошуком. Тобто, якщо там вже сотні мільйонів, тоді вже там, ну, і якщо вже там буде також там, наприклад, одночасно там іти якесь там тисячі запитів, тоді вже потрібно масштабувати. Тобто навіть, я не знаю, я думаю, що навіть якщо мільйон якихось рекордів там при параметрах, там, не знаю, 8 там оперативки,
Типу, то він буде, в принципі, досить нормально працювати. Не такі там аж мега комплексні, якщо будуть самі реквести. Тобто, ну, там масштабування відбувається вже, напевно, на дуже великих проєктах, високонавантажених. Дякую. Все, всім дякую. Тоді гарного дня. Дякую, Сергій. Іван, як у нас там у тебе досвід?